Одне бойове зіткнення зафіксували в Генштабі минулої доби. Ситуація на фронті залишається напруженою, але контрольованою, повідомляють у вищому військовому керівництві. Сили оборони стримують наступ російського війська та знищують його особовий склад і техніку. На Оріхівському напрямку ворог зазнав невдачі. Противник безуспішно атакував у бік Роботиного і Новоданилівки. На Придніпровському напрямку окупанти і надалі намагаються вибити підрозділи сил оборони. Усі 8 атак росіян успіху не мали. І про ситуацію на Лиманському напрямку дізнаємося від Володимира Назаренка з позивним «Сонечко». Офіцера артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий ранок студії, добрий ранок телеглядачі. А розкажіть нам, яка нині ситуація на Лиманському напрямку на фоні загострення на інших відтинках Східного фронту, як то в районі Турецька, Часово, Яру, Покровська? От чи позначилося це на інтенсивності боїв на ділянці, яку тримає ваш підрозділ? Ну, загалом я думати, що мої побратими, які зараз в ці хвилини, в ці дні, в ці тижні виконують задачі загалом на Сході, наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж» тримає доволі важливі ділянки загалом на східному напрямку. Це і Лиманський, це і Бахмутський напрямок. І ситуація загалом лишається дуже напружена і дійсно приєднуюсь до ваших слів, те, що ситуація контрольована, але під цим криється героїзм десятків тисяч моїх побратимів сил оборони, бійців, героїв, які в надлюдських умовах стримують ворога, попри і нову тактику, яку ворог використовує, і стару тактику. Так чи інакше, ворог пробує шаленим тиском пробувати мати якісь шанси на успіх, але в більшості випадків ворога нічого не вдається. Дійсно, ворог використовує як і стару тактику з бронетехнікою спроб просуватися, як малими піхотними групами, так це і тактика, те, що ми бачимо, знову ж таки, в засобах масової інформації, в телеграм-каналах, як ворог пробує атакувати на таких багі, мотоциклах, квадроциклах, якихось мотоблоках тощо, намагаючись розвити швидкість і сподіваючись, що там або FPV-дрон сил оборони, або артилерія сил оборони не встигне по ньому навестись. Але, ну, ж таки, вчора я бачив доволі такі знакові матеріали, як ці мотоцикли орки стають для них, ну, ж таки, певним кладовищем, коли вони пробують просуватися, але у них нічого не вдається. Дійсно, ситуація загалом доволі напружена по всьому східному напрямку, адже в тому чи іншому місці з певною періодичністю ворог пробує здійснювати ті чи інші штурмові дії, активно використовує і авіацію, і артилерію. З деяких нюансів можу теж повідомити, що ворог змушений відтягнути свою артилерію, адже дуже гарна видимість, доволі тривалість світлового дня. Відповідно, сили оборони, зокрема артрозвідка, сили оборони може вести польоти БПЛА, які так чи інакше розвідують в тилах супротивника цілі і наносити по ним скоординовані удари. Тому ворог змушений певним чином відтягнути до себе в тил артилерію. Але, ну, ж таки, окупанти це пробують компенсувати це тим, що активно використовують керовані, не керовані авіабомби, ракетні системи залпового вогню типу «Град», авіаційні некеровані боєприпаси тощо. А яким є співвідношення в застосуванні артилерійських снарядів? Мені, як офіцеру артилерії, доволі складно саме от, власне, підрахувати співвідношення. На жаль, у ворога є перевага в кількості боєприпасів, в кількості гармат. Вони можуть собі дозволити гармати вкапувати і фактично навіть закривати майже в бліндажі, фактично виставляючи кожну гармату на основний напрямок стрільби в декілька квадратів
суміжних в основний район цілей. І вести майже неприцільний вогонь, або навіть і прицільний вогонь, але бомбардувати визначені квадрати. І ці гармати навіть не так, як маскувати, як просто перекривати навіть зверху. Це показує про те, що у ворога достатньо гармат, які вони можуть застосовувати стало, скажімо так, і дуже багато боєприпасів. Але в співвідношенні вогню артилерії важливо, безумовно важливо, щоб наші побратими з піхоти відчували, що артилерія сил оборони їх прикриває, і що по ворогу летить, по ворогу прилітає, ворога знищує українська артилерія. Але важливо так само це якість роботи артилерії, наскільки влучно, наскільки, скажімо так, влучно і знищуються ворожі цілі. Тому от для розуміння можу сказати, що ворог може стріляти там і 50, і 60, і сотню снарядів випустити, і це кудись в поле попасти по квадратам, а сили оборони натомість можуть випустити там 3, 5, 10 снарядів, і всі лягають в районі цілі і знищують ворожу ціль. Тому, звісно, співвідношення випущених снарядів – це важливо, але ще більш важливо – це влучність, якість цих пострілів і те, наскільки знищуються ворожі, в першу чергу, гармати, тому що контрбатарейна боротьба – це є пріоритет номер один. Пане Володимире, дякую. Дякую нашим артилеристам і вашим побратимам за захист і за влучність. Про їхню майстерність ми начуті. І за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і поінформувати нас про ситуацію на відтинку Лиманському і Донецькому загалом. Це був Володимир Назаренко з позивним «Сонечко», офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж».